Кажу вам доброго вечора, це Юра Гаврищак і YouTube-платформа 24 каналу. І перед тим, як розпочати нашу трансляцію, стрім з українським політологом Миколою Давидюком, закликаю вас поставити лайк, звичайно ж, коментувати. Спробуємо відповідати на ваші запитання не лише, зрозуміло, не я, бо я працюю тут модератором, виконую таку функцію, а Микола Давидюк. І також поширюйте, бо поширення і лайки, зрозуміло, просуватимуть україномовний контент. І ми вважаємо, що він якісний. І відразу стартуємо. Кажу тобі привіт, Микола, доброго вечора і слава Україні. Да, привіт, героям слава. Як твоя поїздка в Вашингтон? Я все-таки це запитання тобі задам, яке ти не хотів на нього відповідати. Ні, я на інше не хотів відповідати. Вашингтон прекрасно. Я думаю, що є дуже багато інсайдів, які важливі для розуміння того, що в нас буде відбуватися, і, власне, того, що в нас відбувається. От, але в цілому, ну, такий головний меседж, що Україну люблять, Україною гордяться, Україну дуже сильно підтримують. І чому зараз Україна насправді в топі? Тому що для багатьох західних країн Україна – це історія успіху. І для них в тому числі. І тому вони підтримують і далі будуть підтримувати. Ну, от, і навіть попри те, що є якісь окремі політики, в тому числі в країнах Заходу, і зараз не про Вашингтон, а загалом про колективний Захід, то навіть є політики, які не проти десь там шукати швидкого миру, то в цілому вони кажуть, що ви самі вирішуєте, ви незалежні, це ваша історія. Ну, от, але якщо вам треба допомога з будь-якої сторони, то у вас є дійсно дружні, надійні партнери, які готові допомагати. Мені здається, це найголовніше. Ну, от, а так дуже багато політичних нюансів. Нові конгресмени, нові конгресвумени. Ну, от, плюс одна українка в Сенаті буде, там буде дуже цікаво. Ну і по цьому, що теж з важливих питань, гроші. Зараз в Конгресі 37 мільярдів на голосування по Україні. Причому дуже круто, адміністрація Байдена зв'язала їх з ковідними грошима для штатів. От, скажімо так, якщо щодо нас ще готові вести дискусію, типу, давати Україні чи не давати, то коли ці два питання, 37 мільярдів в Україні і там ще, по-моєму, десь 15 мільярдів на ковід в Штатах, тобто, зв'язавши ці два питання, вони 100% мусять його проголосувати. Ну, є ризики щодо наступних законодавчих органів, тобто там теж можуть в різну сторону качатись. Але загалом гарно. Гарно, а як ти сказав про нових політиків, скажімо, нових старих політиків, і зрозумію, що зараз на вухах Штати, до речі, напередодні вночі спілкувався, як ставляться до того, що Дональд Трамп вирішив реінкарнуватися, і він все ж таки балотуватиметься, входить в рейс в гонку 2024 року, а його син, як відомо, в Твіттері що написав напередодні, що не було би на території Польщі ракет, якби Штати не спонсорували Україну, йдеться про зброю на увазі. Ну, таке собі абсурдне рішення, давайте припинимо фінансування, і тоді ракети не залітатимуть в Польщу. Слухай, ну ти син дуже класний хлопець, але прийшов один термін батька, щось він не виріс. Прийшов дуже другий термін, зараз термін Байдена завершується, він теж не виріс. Ну, тобто цей твіттер, типу, веде, типу, він ні на що не впливає. Да? Використовує деякі медіа, прізвище його батька. Ну, але, типу, в його ж задачах їздить по світу продавати франшизу. Ну, от їздить, продає франшизу. Може, десь там продасть в Пакистані чи десь в Нігерії ще якусь башню, там заробить кілька мільйонів. Але на політику він не впливає. Я зараз більше того скажу, навіть по Вашингтону відчувається, що той батько вже на політику там не впливає. Так, да, він намагається з маргінала вирости, типу, назад в стару політичну форму, де він задавав тон. Зараз він вже так не задає. І навіть, ну, наприклад, чому він зараз оголосив себе там вдома в цьому в Мар-а-Ларго, типу, що він балотується. Він програв вибори. Вони кричали зі всіх помп, типу, що все, виграємо, переможемо, а не виграли і не перемогли, розумієш? І треба було піднімати ставку, і він от почав піднімати, що все, балотуюсь в президенти, самий перший, хто заявив про це балотування. Ну, але сказати, це не той Трамп, який був раніше. Знову ж таки, Байден теж пропонує карту конфліктів по всьому світу, і порятунку від конфліктів по всьому світу, і вирішення конфліктів по всьому світу. Трамп вже в цьому плані виглядає дуже маргінально, Путін виглядає слабко, реально загроза Китаю. Ну, тому я, скажімо так, я бачу можливість Трампа реінкарнуватися, і вона є, вона дуже серйозна. От, ріст Десантіса, тут всі штати, весь Вашингтон говорить про губернатора Каліфорнії.
От, як можливого потенційного кандидата, і, до речі, там Трамп вже навіть погрожував, що в нього є компромат на нього. Ну, от, друге, типу, теж є багато республіканців, там, молодих і цікавих, які теж хочуть. Плюс питання, типу, чи піде Байден на другий термін? Байден натякнув, що начебто піде. З іншої сторони, одні аналітики кажуть, це навіть конгресмени, що, ну, типу, він не хоче бути слабкою качкою, лемдек, да? Так, але, типу, з другої сторони... Або якщо скаже, що не йде. А з другої сторони, якщо він піде, це теж криза для партії, може бути. Да? Тому, насправді, дуже, дуже багато всього. От, теж треба дивитися за заявами Салівана, тобто, який зараз веде дуже активну карту по пошуку миру, по напрямку України. От, і от деякі натяки, які були на цьому тижні, насправді, достатньо серйозні, і нашим політикам треба прислухатися. Ну, як мінімум, щодо їхньої поведінки і обережності деяких заяв. Конкретніше, що ти маєш на увазі? Ну, Саліван недавно сказав, що по висловлюваннях щодо зброї треба бути трошки обережнішими і трошки більш відповідальними. Це і там і по Польщі, і по багатьом чим іншим. Ну, мені здається, що насправді Україна не зробила помилку, коли сказала, що це не ми, це правда не ми. Але це повинен бути озвучувати не президент, а це можна було дати будь-кому, типу, любій говорящій голові, яка там від офісу президента, типу, там залежить чи отримує там якісь бонуси. Да? Ну, от, і могли просто дати, щоб ті заявили, ну, типу, немає свого відставного генерала, який міг би робити такі на півофіційні заяви. От мені здається, це... Бана Ходжеса маєш на увазі, я його озвучу. Щоб так, так. То ми не тонким, не натякали, а говорили вже прямо. Я не хотів тонко, ну окей. Ну, от, для тому, чого? Насправді, так, да, ось така штука. Тобто, ну, Вашингтон, насправді, дуже конкурентне політичне середовище. Я просто дивлюсь по деяких сенаторах. Насправді, виграти кампанію в Штатах, сенатор – це в середньому 1 000 000 голосів за тебе. Це в середньому президент європейської країни. А це сенатори. О, тому, насправді, і дійсно Україна в топі. Україна в топ-питаннях. Ну, зрозуміло. Якщо ми вже так заговорили, що от 1 000 000 голосів – це виграти, там, до прикладу, якоїсь європейської країни, в кого мало виборців, дуже відверто будемо говорити. Ну, щоб виграти президентські вибори в Естонії взагалі, менше, здається, мені цікаво, скільки там 5 мільйонів населення, якщо не помиляюся, і скільки там мають право голосувати – це ще легше, насправді. Ну, в Європі дуже часто на таких виборах там явка 25-30%. Тому навіть маючи велику країну, при явці 25, тобто половина голосує, четвертину з них забираєш, і з тої четвертини набрати 1 000 000, насправді, це і може бути якраз президентська явка. В Україні 13-15, ми, скажімо, нормальний пул сенаторів можемо завести. Навчити, як голосувати, як проводити виборчі кампанії. Та, чому вже прислалися зі Штатів в Європу? І цікаве питання. З'явилася інформація, що все ж таки Європарламент 23 числа проголосує за визнання Росії державою спонсором тероризму. Перепрошую. Що це дає, в першу чергу, зрозуміло, Україні, Києву? І як це може зв'язати руки Кремлю в подальшому? Ось планове голосування, заява ж була внесена в порядок денний ще місяць тому, дійсно стримали слово, йдуть голосувати. Для України це велика міжнародна карта, яка буде допомагати нам і в пошуку мирних рішень, і в пошуку якраз таки, ну, наприклад, ефективних рішень типу по зерну, де проти нас терористична держава, і ми будемо робити все далі, щоб Росія перетворювалася в Іран і Північну Корею. Ось це наше завдання. Інструментів юридичних там буде більш ніж достатньо. Ну, от всі ці санкції, які є, можна буде легко помножити на 5. І це якраз збільшить і ще більше зажене їх в кут. Ну і знову ж таки, це ще більше наближає крах самої системи і крах самого Путіна. По одній простій причині, наступному, хто буде заходити після нього, буде дуже просте завдання – зняти ось ці шати терористичної держави. І Захід буде не проти це зробити, але звільняє територію, виплачує репарації, не заважає Україні рухатись вперед. І тому, насправді, зараз, чим гіршою ми зробимо карму Росії, політичну, геополітичну, дипломатичну, тим простіше нам буде, звільнитися і деколонізуватися від них, тим простіше нам буде розрушити цей режим, а режим треба розрушити. Це наше домашнє завдання – змінити режим, бо не змінивши режим, нічого не зміниться. От. Ну і найголовніше – це... перемоги політиків і дипломатів допомагають перемогам наших військових. Тому вкупі в цілому це правильне рішення, плюс це буде допомагати Україні повертати їхні гроші. Ну, але знову ж таки, повертати в український бюджет, а не десь, щоб підвисало на якихось рахунках Швейцарії, там сотнями років там висіло. Тому, насправді, це для України дуже якісний маркер, позитивний маркер. І, скажімо так, по MH17, так, ми зараз маємо вироки. Там одного оправдали, але решту признали, і признали участь Росії, контроль Росії над ДНР, і там дуже багато чого. Але
уже маючи на столі те, що Росія держава-терорист, ми спрощуємо разів в 10 всі процедури, які є. І ми, скажімо так, ми, MH17 довели, що Гаага працює, Гаага може карати росіян, а визнання Росії державою-спонсором тероризму доведе до того, що і найвищі топ-керівники теж будуть за це відповідати. Зрозуміло. До речі, про це йдеться. Коли інсайдерські інформації викидували, що Європарламент все-таки проголосує, то наголошували про те, що допоможе оце от визнання голосування притягнути до відповідальності кремлівську верхівку і щоб вони постали перед міжнародним трибуналом. Це остання інстанція голосування Європарламенту? Чи ще щось доведеться робити, щоб... Це з точки зору Європейського Союзу, Європарламент – це топ. Це ПАСЕ, типу, ПАРЕ, голосували... Ну, ПАРЕ – ПАСЕ, а Європарламент голосує, так скажімо. Так. От, це, типу, більш така лайтова версія була, Європарламент – серйозно. Плюс можуть приймати парламенти національні. Ну і плюс для нас важливо рівень ООН, для нас важливо рівень Сполучених Штатів, Канада, Британія. Ось це для нас мега важливо. От, а щодо ООН, це насправді дуже-дуже велика амбіція України, тому що нам доведеться об'єднати цей, зараз модне слово, Global South. Типу, це всі, що нижче екватори, які так, напівлояльні до Росії, але якщо ми в ООН їх всіх качнемо, це буде просто супер історія. Це буде якраз таки перенародження української дипломатії і української суб'єктності в світі. Ось це дуже важливо, тому що ми загнали ведмедя в клітку і просто його заганяли і змусили прийняти всі наші умови. От, і я думаю, що якраз такі голосування в Європарламенті раз, а друге, Україні треба ще більше, скажімо так, атакувати Росію по цих фронтах через те, що вони почувають себе ще достатньо фривольно. Олігархи ще можуть десь вкладатись в корупцію, олігархи ще можуть десь щось таємно перепродувати, олігархи ще там думають десь там грошима зайти в Україну, а нам потрібно рухатись вперед. От ще більше нарощувати ту динаміку, яка є. Україна дійсно зараз демонструє таку силу і динаміку, якої не демонструвала жодна країна от в час конфлікту. Ну, якщо там зробити виключення Другу світову. Окей, ти розповідаєш, що це може вплинути на, щоб також, наприклад, ти маєш на увазі, щоб визнали державою спонсором тероризму, це і Канада прийняла, і Сполучені Штати Америки, таке рішення? Так, національні парламенти, щоб теж поприймали. Бо до цього йшлося, що начебто, ходили чутки, що начебто і готові Штати би були це зробити, проголосувати, відповідний законопроект був зареєстрований, превентивний. Але боялися, що доведеться всіх Євросоюз до цього схиляти і всіх своїх союзників на старому континенті. Виходить, що тепер перший крок зробив саме Євросоюз, Європарламент. І тепер доведеться робити наступний крок Канаді, Британії і Вашингтону. Да. Розумієш, Україна грає в таку гру, що типу, от ми дивимося, одних підганяємо, потім других підганяємо, тих підігнали вперед, цим кажемо, от ви відстаєте. Наше завдання – ставити великі держави в незручні пози. Коли ми для них створюємо негативний прецедент, що їм простіше з нами погодитись, ніж сперечатися, тоді вони приймають ці рішення. І я більш ніж впевнений, що Україна зможе довести терористичність російської державності і держави в світі, і цей маховик запущений, і Україна точно не дасть спуску. Я бачу, як ми сьогодні змінили світ. І визнання Росії державою терористом – це перша велика така перемога, і вона буде, 100% буде. Те, що Європа почала голосувати, Європа, де Франція, Німеччина були проти цього, де Італія завжди грала з Росією. Зараз єдиний в Путіна союзник, цей маргінал, і улюбленець футбольних команд серії Б Сільвіо Берлусконі, який, типу, отримавши подарунок, не зміг втриматися і одразу випив всі бутилки з горілкою. От ось це його єдиний союзник. Хоча насправді візьміть рік назад було все по-іншому. Тому Україна дійсно заганяє Росію в клітку і звідти її не буде випускати дуже довго. І от якщо говорити про денацифікацію і демілітаризацію, вона буде. Тільки з тої сторони кордону. Ну, і відверто... от прийняття державою терористом – це яскраве тому підтвердження. Ну, відверто, на ніхто, ще скажу так, три місяці тому на ніхто не серйозно не обговорював питання, що все ж таки хтось проголосує, в принципі, з великих гравців проголосує за визнання Росії державою терористом. А зараз маємо таке питання. Щодо Ердогана, цікаво. Сьогодні президент України Володимир Зеленський провів з ним перемовини, а перед тим, напередодні, Ердоган провів перемовини із Володимиром Путіним, начебто домовився
домовилися про зернові коридори, ходили чутки про наступне, що Миколаїв Ердогану дуже потрібний в цій зерновій угоді. Він так натякнув Путіну, що міста українські деякі не варто рухати, бо пошкодуєш. Перелік там деякий був, точно Миколаїв у ці міста входив. І от також напередодні, за інформацією Bloomberg, Туреччина змінила вимоги до страхування суден. Чому змінила? Бо вони хочуть гарантії, що там, ну, як підірвуть якийсь танкер росіяни, не застрахований, не хочуть, щоб були повністю застраховані судна. І щоб ці страхові компанії виплачували, якщо щось з ним трапиться, компенсації. І виходить, що це знову удар по російській нафті, яка може йти Чорним морем танкерами. І тепер от позиція. Як думаєш, Ердоган все ж продовжує грати, скажімо так, між двома країнами? Чи вже схиляється чітко до України, знаючи Ердогана, ну, ми про це говорили, босфорський купець, який хоче всидіти постійно на двох стільцях у будь-якому питанні? 100% грає на дві сторони, але погоджуюсь з тобою, що зараз вже більше стоїть на стороні України і Заходу, і зустрічі з розвідкою Штатів, і зустрічі з Байденом, неофіційна розмова. Байден, скажімо так, поцурався оголошувати, що зустрічався з Ердоганом, але Ердогану і цього вистачило. Ердоган по своїх турецьких ЗМІ погнав цю всю історію, показав і розказав. От, але Ердоган суб'єктивізувався теж. Тобто, який був в вагоні, якого Штати вже не сприймали після ось цієї спроби перевороту, як він там всіх пересажав. Ну, я явно був надто близько бути невизнаним в світі диктатором. Але відігрується за рахунок нашого конфлікту. Заробляє на цьому. Ну, і якраз такі бізнесові елементи. Все те, що ти перечислив, це вже про бізнес. Це вже не стільки про геополітику. З геополітики спускаємося на рівень нижче, на міжнародний бізнес і давайте заробляти. Дійсно, є демонстрація того, що він намагається нормально заробити. Ну, і страхування, це говорить те, що він хоче вдовгу грати. От заробляє і на росіянах, заробляє на нас. Просто розділили кейси. В одній корзині бере тари зерно, в іншій нерухомість, фінанси, інвестиції, нафта, золото, тобто там іде через Росію. Тому є два треки, на обох достатньо прибутково, але найголовніше це все ж таки в Ердогана буде виявитися на стороні переможців. І тут його нюх не підведе 100%, тому він ближче до нас. І найголовніше, Ердоган все ж таки один з компонентів можливих мирних перемовин, я думаю, паралельно зараз працює десь порядка 5 треків. Я думаю, два непублічних і неофіційних – це напряму між Кремлем і Банковою. Далі у нас Ердоган, спроба Сільвіо Берлусконі, Папа Римський. І, ну і теж не зник нікуди Мохаммед бін Салман, який то з'являється, то зникає, але в силу того, що, скажімо так, як політик він не дуже досвідчений і дуже емоційний, то з'являється в нього це бажання, потім це бажання летить назад до себе в Португалію. От, і от він якраз таки ось від візитів Абрамовича, от він то з'являється, то зникає, але як мінімум як трек він існує, він на столі. От, але я думаю, що в Ердогана зараз більше козирних карт, тому що один з небагатьох реально діючих політиків, Берлусконі тут випадає повністю, і папа так само випадає при всій повазі до його святості. От, але релігійний лідер він більше, ніж політик. От, решта неофіційні, Ердоган може бути публічним. От, ну і третє, він єдиний, хто може запропонувати майданчик, на який погодяться обидві сторони. Тому за цим треба дивитися. Але теж треба розуміти дуже важливу річ. Нам не треба піддаватися на фейкову доброзичливість, і нам не треба піддаватися на, скажімо такі, мнімі потенційно легкі рішення і швидкі рішення. Коли їх немає, то треба визнати, що їх немає. І ніхто тобі з пахлавою їх не принесе і скаже, ось давайте, тут все вирішено. Ні. Тут треба дивитися і в першу чергу за своїм інтересом. Національним, державним інтересом. А ти, до речі, переконаний, що Туреччина і Реджеп Таїп Ердоган – це єдиний майданчик, на який погодяться дві сторони щодо перемовин? Думаю, да. На даний момент зараз так виглядає. Розуміло. Я не бачу зараз інших майданчиків, ну, типу, Рим не заграв. Можуть зробити колективний майданчик, типу, знов там росіяни, ми, французи, німці, ну, і там привезуть щось екзотичне, типу, Еритреї і Росії для балансу. От. Але, знову ж таки, треба дивитися, щоб не повторилася історія з Меркель, яка давила на Порошенка і казала, давай підписуй, а там рішимо. От. Ось цього не можна нам повторити. Тому що ми побачили, що колективні ось ці збори, ну, наприклад, де суперпотужний політик Франсуа Олан?
Пам'ятаєш, в Ірини Білих була пісня Франсуа «Повертай на Україну». Ну от, тобто він стояв, типу, гарантував щось, склоняв нас до цих умов, а потім сам зник. І його немає, і миру немає, і війна прийшла. Аналогічна історія в Грузії, де Ніколя Саркозі? Сидить на дачі, підрізає виноград десь під Парижем, типу, от, забавляється своєю молодою дружиною. До речі, а 20% не повернулася з 2008 року. Тому тут не треба дивитися, який барін приїхав нам цю угоду привіз, треба дивитися, що буде з нашою землею, що буде з нашими людьми. Ось це найважливіше. До речі, про Ніколя Саркозі дивився, мав таку можливість. Приглянув документалку FIFA, яка вийшла недавно, акурат перед початком чемпіонату світу. І там якраз розповідається, як люб'язно катарцям надав свої голоси і підставив Мішеля Платіні, свого часу Ніколя Саркозі, за 9 днів до голосування за заявку, там спарана заявка FIFA була «Росія-Катар», 18-22 рік. І виявляється, що приїхав свого часу, запросив Платіні, приїжджає він в Елісейський палац, а там Саркозі, випадково зустріч з сином Еміра Катару. І наступний день, ну, потім там днів, щоб ти розумів, Микола, з'являється інформація про те, що 12 там аеробусів купує на мільярди Франції Катар, потім ще якісь контракти з'являються. Вітан став амбасадором за 20 мільйонів. Та. А потім після цього, як виявилося, вони не таку тянуть і пояснюють, а потім випадково якось катарці купують ПСЖ і роблять суперклубом європейським. І паралельно через 9 днів всі в шоці, Катар стає господарем чемпіонату світу 2022 року. От так от відбувається. Тому тут це все пов'язано між собою. Якщо для Катару це була позитивна історія, то грузині обікрали. І я знаю це з розмов Саакашвілі, який розказував, що Саркозі рвав на собі рубашку, давайте, значить, все буде, все зробимо, все вернемо, ти зараз підпиши, це буде тимчасовий мир, а далі будете, і знову ж, пішли міфічні історії, ви будете як Західний Берлін, ми вас будемо розвивати, ми вам поможемо, а потім Микола Саркозі пішов на вибори і програв їх позорно, і все. А потім виявилося, що і брав гроші, не тих, хто потрібно. Ну, там ще повпливало Саркозі дуже багато. Ну, це вже старі політики, які не впливають про... Вставали, так, в розірвані десь там в цих степях Ліванщини. Давай про тих, хто відверто впливає, перепрошую. Про Ріші Сунака, теперішнього прем'єр-міністра Великобританії, який обіцяв, анонсував, також рвав на собі сорочку перед тим, як з'їздити до Індонезії на Балі, на саміт G20, казав, що просто видасть резонансну заяву, яка рознесе Путіна, рознесе всю Росію в пух прах, я не знаю, що він там намагався зробити, але цього не вийшло. Тобто нічого такого з вуст Ріші Сунака резонансного, щоб там поклало хоча б поставило на одне коліно Росію, не було. Чому так? І як тобі оце згладжене комуніке внаслідок зустрічі представників G19, не G20, на саміті в Балі, в Індонезії? Я тобі більше скажу, що не було сенсу в заяві Сунака. Не було ні G20, ні G19. В ефірі до 4-го хтось з експертів класно сказав, що це було G2. От реально було G2, Байден зустрівся з Сі Цзіньпіном, пожали руки, переглянули порядок денний, сказали, що робить по Росії, спустили їм на низці рішення, сказали, друзі, а тепер тут є серф, гольф, кокоси, можна пити молоко з них, типу, можна ще пожарити бананів, все. Типу, все зроблено, типу, можете не напрягатися, типу, Макрон, можеш закатувати рукава, іди по вулицях, фотографуйся, і все, типу. Не було там рішень. Я думаю, що G20 заточувалось під можливу угоду, можливу зустріч по мирній угоді Україна-Росія. Але для нас, я навіть більш ніж впевнений, що вони в G20 готові були б включити Україну, якби ми підписали там якусь угоду, щоб злитися, да, і там... якусь би країну, типу африканську, втихенько виключили, чи, можливо, зробили G20+1. От, але не працююча історія. Україна не приїхала, Україна не захотіла, Росія приїхала туди, просто опозорилась. Ну і найголовніше, у всіх, цей же індонезієць бігав, всіх захищав. Всім казав, що типу не наїжджайте на Путіна, дуже класний політик, дуже класний президент, нащо ви з ним так жорстко. І потім цей чоловік не мав куди діти свої очі і позичав їх в сірка через те, що Путін під час саміту почав обстрілювати Україну. Причому обстрілювати дуже брутально, сотнями ракет, при тому, що деякі ракети полетіли на територію Польщі. Я думаю, про це ми ще окремо два слова скажемо. Але це демонстрація того, що він і кинув індонезійця,
і себе продемонстрував шимпанзе з гранатою. І не хочу ображати зараз індонезійських обіз'ян, він насправді в рази порядніші і миролюбивіші, ніж Путін, але от виглядав він саме так. Тому я думаю, що саміт не відбувся і не виконав свою місію і функцію, ну от просто подивились Балі, позасмагали і поїдуть зараз додому. От, а Путін злякався туди їхати, ну і знову ж таки, без нас там не було чому робити. Ну окей, я просто не можу зрозуміти, я б хотів, ну, це судячи з 9 місяців, логіки не варто шукати, тобто в війні і в діях росіян, але відверто завдавати ракетного удару наймасичого по українських містах під час саміту, ну, це як, ну, ти відверто кажеш, шимпанзе з гранатою, це як людина з джунглів виглядає просто. Ну, люди в джунглях — це був саміт, якраз таки. No, okay. А обіз'яна сиділа в бункері, розумієш? Ну, але це Росія. То це, ну, дивись, це відповідь того, який би цей мир був. Ну, умовно, моделюємо, приїжджає туди Зеленський, його там зустрічають, значить, з балійським караваєм, значить, місцеві політики, приїжджає туди Путін з Лавровим на джипі, да? Ну, і, типу, підписуємо угоду якусь. І в той же день би ці ракети полетіли. Це було путінське фе, типу, от ви бачите, ви то підписали, ви здалися, ви прогнулися, а я далі вас буду гнобити, і далі буду зачищати. Потім, знаєш, яку бумажку достали? Достали бумажку про референдуми. Україна каже, Херсон звільнено, а Путін скаже, ні, Херсон наш, от вам бумажка. Називається Російська Конституція. Україна каже, так ця бумажка написана на обухівському папері, і виглядає так, і пахне вона точно так. Причому вже використана ваша бумажка. От, і це їхня конституція. Він би її потім все рівно діставав, він би не грався. От, а так, зараз ми, ну, скажімо так, підписуючи чи не підписуючи договір, ми нічого не втратили. Але точно ми знаємо, що Путін нічого не здобув. Більш того, Путін теж втратив те, що він зазвичай любить говорити, своє обличчя. А де обличчя Путіна, який просив миру і в той же день почав обстрілювати? Це вибило карти і в Салівана, який будував оці місточки миру, цеглинку на цеглинку ставив. Це вибило зі всіх інших, і в Макрона, і в Шольца. У Шольца в меншій мірі. Видно, що Європа переорієнтувалася, і вона зараз від Росії, згідно класика, да, подалі грибе і просто зі всіх сил, як може. Але Макрон все рівно залишається в путінській орбіті. Макрон намагається ще десь шукати ось це пресловуте обличчя Путіна, щоб десь його зустріти. От, але поки що Росія демонструє мега неадекватність, і рішення Європарламенту от буде найкраще підтвердження того, ким являється сьогодні Росія. Ну так, точно продемонструють. Все, з G20 ми, до речі, ще не завершуємо, бо цікава думка з'явилася сьогодні, що Польща, в самій Польщі пропонують політики, щоб замінити Росію у G20. Бо зараз, як Володимир Зеленський дуже добре уточнював в своєму зверненні, що це G19 зараз знаходиться, і плюс незрозуміла людина, яка приїхала з на Росію, йдеться про Сергія Лаврова. Цей балбес в кепці і в майці за $20 з Баски. Дивись, мені подобається ідея поляків, єдине, що там повинна бути Україна. При всій повазі до Польщі і до наших сусідів, і до розміру їхньої економіки. Але якщо говорити про real politics, якщо говорити про реальний внесок в безпеку Європи, це Україна. Це Україна 100% однозначно, і я бачу виключно одне рішення для того, щоб G20 посилити, щоб воно не було G2. Без України G20 – це G2. Буде рішати, вирішувати тільки Штати і Китай. Вони не захочуть взагалі там домінування Росії, Росію вже викинули. Давай чесно, приїзд Лаврова – це демонстрація того, що Путін в G20 вже не входить. Це демонстрація того, що його вичеркнули. І він там буде нелегітимний, навіть якщо якийсь раз і приїде. Причому я думаю, що можливо навіть в Путіна вже G20 в його житті й не буде. Це міг бути останній G20 в його житті, але він на нього не приїхав. От. А далі все просто. Україну треба включати. Політичної точки зору, а це чисто політичний клуб, і ми з тобою говорили. От, політичний подвиг і поступ цього року – це Україна. І надалі так буде залишатися. Ну, вибач мене, ми сьогодні захищаємо мільярд людей. Візьми Євросоюз, візьми країни НАТО, так ми сьогодні за всіх віддуваємося. Візьми по їжі, від 600 мільйонів людей до мільярда ми кормимо. От тобі політичний внесок в G20. Ну, наприклад, а Південна Африка чому входить? От тобі відповідь, чому повинна входити Україна. Тому я більш ніж впевнений, ну, скажімо так, якщо постає питання, замість Росії, хто входить, чи Україна, чи Польща, то давай говорити чесно, і Україна, і Польща. Я думаю, що один стілець ми там легко поділимо.
Ну, тоді це вже не точно не формат G20, доведеться перейменовувати. Окей. Щодо Польщі. Як ми з цим переживемо? Ну, колись G7 перетворилося в G8, ну, буде 21. До речі, дуже щасливе число, насправді може їм всім повести. О, я 21-го народжений, дякую. Прекрасно. А яка це, за якою це нумерологією? Казіношною, в основному. Я думав, глибше щось. Але я ні разу в житті не грав в казино. Ну, добре. Питання по Польщі цікавить. От відомо, як ракета пролетіла, загиблі є на території Польщі, чи яка, якою мала бути ідеальна реакція з боку поляків і... З боку поляків зрозуміла реакція. І якою мала бути ідеальна реакція з боку Північно-Атлантичного альянсу та країн Євросоюзу на це все? Дивись, ну насправді ж поляки не володіли повним правом на реакцію. Давай теж це розуміти. Реакція на попадання ракети лежала в Столтенберга і в Байдена на столі. Дві людини, які могли, ну, даже Байден, я думаю, що даже не Столтенберг, Столтенберг секретар. Байден відповідав. Дивись, треба розуміти, що НАТО – це ж не військовий блок, військово-політичний блок. І якраз таки відповідь була не військовою, а політичною. І навіть не через дефіс, не військово-політичною, а виключно політичною. І ось тут, насправді, дуже важливо розуміти, що НАТО не хоче ескалації. Перший момент. Другий момент. НАТО не готово було за 2 секунди відповісти. Третій момент. За всіма державними і теоріями, і практиками все рівно, скажімо так, співставляння зони ризику, воно було вище, ніж, наприклад, те, що сталося. Якби Путін вистрелив і сказав «це я» і оголосив війну, так. А тут, в даному випадку, Путін стрельнув, але не визнавав. І тут легко було б з'їхати, що нічого не сталося. Але найголовніше, я в цій ситуації, я зараз поясню, наприклад, я точно знаю, що це не Україна. Навіть якщо нам кажуть, типу, наші старші друзі і побратими, типу, візьміть на себе вину, щоб виграти час, підтягнути зброю, щоб не робити ескалацію. Окей, ми готові це зробити, нам не складно. В них до нас немає ні фінансових, ні військових, ні політичних претензій. Ну, типу, десь треба трошки буде прикрити, прифронтити, ну окей, можемо це зробити. Нічого страшного не бачу, вони нас прикривали не один раз, з собою в тому числі. От, але якщо ми можемо зберегти життя їхніх солдат і зберегти їхній мир, ну окей. Але вони допоможуть нам зробити перемогу. Я вважаю, що це нормальна угода. Але це знак те, що Євросоюзу і НАТО треба готуватись до війни. Війна буде. І якщо вони думають, що там можна буде ховати голову в пісок і казати, що там в Марсель прилетіла ракета з України, чи там в Мюнхен прилетіла ракета з України, ну так не вийде. Друга річ, і вона теж дуже важлива по цьому напрямку, Путін здувся. І причому настільки, що залишилось тільки мокре місце від нього. Дивись чому? Путін не зміг оголосити війну НАТО. Він програє Херсон на тижні, да? Програє Херсон, і весь світ каже, Путін програв Херсон. Сьогодні вийшла Медуза, каже, що російські еліти кажуть, що ми програли війну і програний Херсон, тому яскраве підтвердження. І весь світ це обговорює. Але дивись наступну річ. Путін каже, треба підняти ставки. Він піднімає ставки, робить ескалацію, стріляє по території НАТО. Але НАТО не оголошує війну. НАТО не сприймає Путіна як суб'єкта. НАТО не сприймає Путіна як того, з ким вони готові воювати. Тобто Путін для них зникає як суб'єкт. І ця суб'єктність просто йде на дно. Ну і останнє щодо того, чи може бути, що це українське ПВО. Я не експерт з ПВО, да? Але я скажу прості банальні речі. Чи стоїть нас ПВО на кордоні, захищаючи ліс? Ні. Що ми захищаємо на Волині і на Галичині? Луцьк, Львів, військові об'єкти і енергетичні об'єкти. За 7 кілометрів від кордону ні з тієї сторони там нічого такого немає. І останній момент. Якщо вилітає ракета, вона не влучає в те, що вона збивала, вона просто самоліквідовується. Нажимається кнопка і вона просто вибухає. Все це дуже легкі речі. Наші ПВОшники сьогодні найбільш треновані спеціалісти в світі. Я спілкувався, наприклад, з хлопцями, які ще в січні були друго- і третєкурсниками. Сьогодні це топи, до яких інструктори НАТО приїжджають щитувати їхні знання. Хлопці повоювали 9 місяців, в них сьогодні беруть уроки.
Тому казати, що наші десь пропустили, випадково вистрілили ракетою не туди, не вірю. Не вірю. І те, що Зеленський зробив заяву, і потім це трошки намагалися наші західні друзі підкоригувати, підтвердження того, що йде не публічна кулуарна гра, ну, от, але де нас просять виручити НАТО. Ну, Україна може виручити, але виручте нас. Беріть нас в НАТО, і ми вас прикриємо. Просто мені цікаво, коли з'явилося... Чому це запитання, в принципі, підняли? З'явилося в інфополі, коли от це повідомлення про те, що прилетіли ракети по Польщі. І потім, зрозуміло, з'явилася з'ява незрозумілого походження. Зразу почали пропагандисти російські запускати ці інформацію, що це українські ППО, і там деякі воєнкори навіть писали, що працювали в районі Львова, і понімають, реально, це цитати були, яка там плохая горілка, і де горілки можна плохо вистрілити по ракеті вражеській. Оце реально такі, оце от такі пояснення. Почали розняти це інфополі, просто мені цікаво, на що сподівалися там, я кажу про українські, на що сподівалися українці, що НАТО задіє п'яту статтю свого статуту. Ну, окей. Моделюємо. А як повинно вистрілити в НАТО, щоб НАТО щось зробило? Ну, це, от в мене запитання та, власне. Я до цього і веду, бо вчора мені, до речі, схоже запитання. От як, що має трапитися, щоб НАТО задіяло п'яту статтю? Ні, так це трапилось. НАТО просто відмотує і каже, Україна, вируч нас. Ти вже й так по шиї в цьому болоті, ну тобі не звикати, допоможи. Україна теж, ну я вважаю, що якщо нас попросили в цю грати, і ми на неї там пасивно чи не пасивно погодились, то хоча б з цього треба отримати, ну давайте ставити хаймарси, там, 1000 хаймарсів. Там ППО, давай ПРО, вам не подобається наше ППО, давайте нам 1000 установок. Розумієш? Тобто з цього теж треба або політичне рішення, давайте гарантію, що через рік разом з Швецією і Фінляндією ми вступаємо. Вони промахнулись. Розумієш? Путін влучив, а вони промахнулись. І вони просять нас прикрити. Якщо говорити і юридично, і як так, і де юре, і де факто, атака сталася. Атака сталася росіянами. І коли нам говорять, що ну, типу, це не привід використовувати п'яту статтю, Естонія вийшла буквально в ту ж годину. І сказала, ми готові захищати кожен сантиметр натівської землі. Все. А естонці не брешуть. Естонці розуміють, в них нерв загострений максимально. В Естонії максимальне розуміння небезпеки Росії. І от вони про це чітко кажуть. Я більш ніж впевнений, що естонці тут сказали чесно, я їм довіряю. Жодного разу ні в цю війну, ні за роки незалежності естонці нікого не підставляли. Ні себе, ні чужих. Ще готовий воювати, на твою думку? Хто-хто? Хто ще готовий воювати і відстоювати свою незалежність прямо на сьогодні, на вже? Дивись, центральний, що називається, центральний комітет партії буде готовий воювати, якщо його підіпруть і правильно це показати. Ну а куди Столтенберг дінеться? Що він скаже? Коли почнуть атакувати, летіти літаки, вертольоти, і що він буде казати? Ну дивись, ми теж цю війну проходили, у нас теж були політики, які казали, війни не буде. Це Росія грається, це маніпуляції, давайте ще щось. Згадай, як європейці на це казали. Єдині, хто готувався, це українські військові і американська розвідка. Все, дві категорії людей, які реально готувались до війни. Так само тут. Так само тут буде це 100%. І я думаю, що це якраз ті речі, які повинна Україна навчити світ і НАТО. Ми цей досвід вже маємо, ми повинні їм його теж передати. В них немає, вони теж думають, що можна заговорити, поїхати там щось повирішувати. Дипломатично це вже не вирішується. Відкривайте проти росіян другий фронт. І все. Зрозуміло. Про фронти обговорюємо далі, але трохи про інший фронт. Сьогодні з'явилася резонансна новина і набула, зрозуміло, вона резонансна в українському інфополі, не в світовому, не в європейському, бо це чисто внутрішня історія. Йдеться про Нестора Шуфрича та Григорія Суркіса, які внаслідок голосування опинилися в комітеті Національного олімпійського комітету в складі. Як так трапилося? До речі, з'явилася інформація, ми з тобою коли списувалися перед ефіром, перед стрімом, і от колишні ОПЗЖ, представники ОПЗЖ, перепрошую, Григорій Суркіс та Шуфрич оголосили, що покидають склад Національного олімпійського комітету. Зрозуміло, внаслідок чого, коли піднявся Бучас, просто скандал в інфополі, і навіть Андрій Шевченко сказав, що він виходить зі складу НОК.
і не буде там, якщо там внаслідок голосування, внаслідок рішень. Як взагалі, ну, в мене взагалі питання, до як Шуфрич досі ще в Комітеті свободи слова знаходиться і не прийняли цього рішення? Просто в голову не вкладається. Коли ми цього комплексу регіоналів позбудемося? Я скажу, це не регіонали, це материнська партія, це СДПУ, і Шуфрич, і Суркіси – це сусіди цього. Я маю саме як явище просто в нашій політиці, саме і соціальне. Тобто... колоніальної політики. Шуфрич – це російський агент, який шатав Закарпаття. Суркіс – це його кум, друг, брат і сват, і бізнес-партнер. Давайте чесно говорити, це путіністи, кремлівські ставленики в Україні. І те, що їх включили в Олімпійський комітет, це була їхня соломинка в протягування в післявоєнну Україну. Що, типу, ми ж не про політику, ми про спорт, але в політиці ми теж будемо. От, ну, це питання потрібно підняти не тільки на рівні НОКу. Питання в спорті взагалі. Хто тоді очолює наше спортивне відомство? Кому служить ця людина, якщо вона протягує туди цих людей? І це перший момент. Другий, спорт треба українізувати український. Там сидять люди з радянською освітою, які служать Москві. Сьогодні є суперспортсмени, я не хочу влазити в виборчу кампанію, я не спортивна людина в даному плані. Але якщо говорити політично, то Жан Баланюк якраз таки представник нової спортивної еліти. Людина, яка перемагала за Україну і яка служить Україні. І є смішна історія, йому президент Руанди пропонував громадянство нещодавно, місяць тому. Він сказав, ні, я українець. Я можу виглядати як ви, як африканці, але я українець. Україна, яка зробила мене олімпійським чемпіоном. Країна, яка зробила депутатом, і я обраний людьми і служу їм. От, і мені здається, ось таких людей треба брати. А в нас таких з головою мільйон. І легкоатлетів, і важкоатлетів, і боксерів, і будь-кого. Ну, але це не повинні бути функціонери часів Кучми, функціонери, які там працювали в Радянському Союзі. Все. Цих всіх треба збирати. Чемодан, вокзал, Росія. І все, досить. Вони сиділи в Монако, відсиділися, зараз вони грошей прикопили, зараз будуть їздити, розносити по кабінетах, що того в футбольну федерацію, того, значить, в НОК, того ще кудись, а потім вони будуть в парламент заходити. Ні. Дивись, я тобі більше скажу. СДПУ не повинно бути ні і партії регіонів, ні в НОЦі, ні в Верховній Раді. Є прецедент цього Рабіновича. Погнали. По причині другого громадянства. Всіх теж є друге громадянство. Провір Шуфрича там буде від російського до угорського. Так само з Суркісами, так само з багатьма іншими. Вони не мають права бути в Верховній Раді. Стид і позор юристам Верховної Ради, які не знайшли юридичне рішення виключення окупаційних політичних військ з нашої Верховної Ради. Да, точково вирішили, але це точково виглядає так, як боротьба газовиків проти чистих корупціонерів. Одні крали просто на всьому, що бачили, другі крали на газові. Ну, газовики зараз виграли. Ну, але треба всіх чистити. Не має бути ні ось цих груп, які підголосовують Манакських, да? Ні, ОПЗЖ в українському парламенті. Їх треба звідти просто вигнати. Все. І це рішення потрібно прийняти. І нічого тут страшного немає. Є прецедент. Відсутність громадянства стає причиною відсутності мандату. Ну, от і за 9 місяців це могли зробити і через Конституційний суд, це могли зробити і через юридичні рішення всередині самої Верховної Ради. Тим більше, що такі речі вже робили. Просто питання, є бажання це чи немає бажання. Але те, що російська гідра тут почала піднімати знов голову, це правда. Смерть українській державі прийде, якщо ми допустимо помилки 14-го року. Якщо Медведчук чи новий Медведчук буде заходити в офіс президента, все. Всі смерті українських солдатів будуть марні. Тоді, да, хтось отримає 10 мільярдів доларів на счет, новеньку яхту, острів в Хорватії, як це було попереднього разу. І все. А ти про кого зараз маєш на увазі? Уточнити, хто нас слухає, дивиться про острів в Хорватії? В Медведчука, з ким він займався газом, кому вибирав яхту і острів. Тобто, я думаю, може, ще хтось має, через то перепитую. До речі, а як тобі рішення, що от Суркіс з Шуфричем на пару самі подали, все-таки є ще якесь, ще є совість, скажімо, не совість, а розуміння того, що відбувається, і самі подали... Не совість. Розуміння. Страх. Дивись, вони типові олігархи, вони сикуни. Розумієш, в чому, наприклад, різниця між ЗСУшником і олігархом? ЗСУшник ніколи не боїться.
От він бачить цілі, в нього немає перешкод. А олігарх він так бачить, що криво лежить, можна вкрасти. Кажуть, відріжемо руки, все, не буду красти. Ну, можна половинку вкраду. Кажуть, хорошо, але з тої половинки ще половинку віддасиш. Каже, взагалі супер. Ось це українське. А ЗСУшник він іде до кінця, кажуть, ворог в 20 разів сильніший. ЗСУ закатали рукава і пішло бити цього ворога. І перемогло. А олігарх він такий, от тут пощупав, там пощупав, о, тут можна вкрасти, краде, там можна вкрасти, там краде. Розумієш? І вони побачили, що їм просто морди порозбивають в кров, якщо вони туди прийдуть на хоча б на одне засідання НОКу. Причому зробляться їхні ж друзі-спортсмени, але українські спортсмени. Тому вони злякалися і вони повиходили. Це правда. Але це не через совість. Там нема в цих людей добре, совість. Я просто заговорив це відверто. Я мав на увазі розуміння, що з ними може трапитися. І так, 100%, так. Що вони усвідомили це, вилилось в інфополе і зрозуміло, що це так. Просто так тепер ніхто не пробачає будь-які кроки. Ну, вони вийшли, ну, знову ж таки, я думаю, що позиція Шевченка вплинула. Я думаю, що позиція Шевченка продемонструвала, що він не готовий з'їсти російське лайно на засіданні НОКу. І він вийшов, і вони зрозуміли все. Суспільна думка буде на стороні Шевченка і України. Але, знову ж таки, це спроба росіян пробити українську патріотичну броню в таких установах. Не повинно бути толерантності до реваншу російських колоніальних сил в українській політиці, в українському спорті, в українській релігії, в багато в чому іншому. Ось це повинно бути аксіома, так само питання спорт зараз, а релігія. Що робить російська церква? Де доказано, що мережево, як структура допомагала російським військам. Не окремо взяті священники, а як структура. Чомусь греко-католицька не допомагала? Чомусь євреї чи мусульмани не допомагали, а російська православна церква допомагала, так це теж терористичність організації. І нам, якщо вже Євросоюз визнає Росію державою терористом, чому ми тут не визнаємо? Да, ну, от мене, до речі, у мене запитання, чому так само з Мейном заарештованим, чому воно ще не знаходиться на балансі України, заарештоване Мейно, чому не передане, мається в грошовому еквіваленті. Також питання по РПЦ, мається Московському патріархату, і от таких дуже багато питань збиралося. Ми вимагаємо від когось, щоб визнавали Росію державою терористом, допомагали нам, засуджували Росію, не фінансували, а самі всередині з цим не можемо, скажімо, відверто так розібратися вже протягом 9 місяців. Ми ж маємо показувати приклад. Два моменти. Перше, Україні треба посада омбудсмена по репараціях. Треба вже назначити людину, хто буде відповідати за, ну, по великому рахунку, навіть не омбудсмена, а колектора по репараціях, який буде збирати гроші з українських олігархів, які працювали на Росію, з російських олігархів, з російської держави, з російського суверенного боргу, з російських компаній. Ось це буде, повинна бути одна людина, яка на єдиний державний рахунок буде заливати туди гроші. І які зразу будуть тратитись на Україну. На відбудову, на армію, на людей, на соціалку, на будь-що. Але на Україну. Це перше, і нам такого омбудсмена українського треба назначити. Це повинна бути людина супер віддалена від будь-яких олігархів. Друге, патріотична. І найголовніше, і це перший пункт, вона повинна бути професійною. Вона повинна вміти працювати з глобальними фінансами. Перше, друге, чому зараз ось така кількість питань назбиралася? Відбувся зміна балансу влади в країні. Офіс президента став суперсильним, мертва Верховна Рада, просто мертва, у нас немає зараз Верховної Ради. От, чому насправді немає конфлікту з ОПЗЖ? Тому що Верховна Рада мертва, ми їх не бачимо. І друге, напівмертвий Кабмін. І це якраз таки породило те, що не всі питання вирішуються. Офіс президента зашивається, він не встигає приймати всі рішення. А, наприклад, по російській православній церкві чисто Верховна Рада і Кабмін. Оренда, наприклад, лаври, це лежить на Кабміні. Постанову і погнали. Верховна Рада – аналогічна історія. Вони не збираються, вони не працюють. І тут треба і владі, і опозиції трошки мобілізуватися, тому що вони проїдають хліб. Я розумію образу депутатів, що до війни платили 20 тисяч доларів в конверті, а зараз – нуль. Ну, але ви теж нас, бідних людей, зрозумійте, що українці то на двадцятку не живуть, тут навіть на гривень двадцятку ніхто назбирати не може. А ви мрієте, що вам знову двадцятку доларів будуть платити. Але треба працювати. У вас все рівно запаси залишилися більше, ніж у любого середньостатистичного українця. Ну, якось протягніть, можливо, без ікри, але хліб з маслом у вас точно є. Треба працювати. Депутати розслабились, вони роз'їхалися спочатку по Західній Україні, потім поїхали далі за кордон відпочивати. І так толком не повернулися. Робочого режиму в Ради немає. А ці рішення, закони, вони повинні приймати. Верховна Рада, слухай, ну якщо ящерка собі хвіст відгризає, якщо він вірусом заразився, чого Верховна Рада цього не може з'їсти ОПЗЖ?
Ну як ви можете терпіти колаборантів в себе під боком? Зрозуміло, що ним підголосовують, зрозуміло, там мільйон причин. Але не можна зрозуміти, як ви колаборантів тримаєте в Верховній Раді. Ось це велика проблема. Розібралися з цим питанням і чому так вчинили. Спочатку Суркіс і Шуфрич, що думали, що вони безкарні, і виявилося, що рішення Андрія Шевченка їх зупинило повертатися, скажімо так, в публічну політику і впливати на український спорт. Безмежно вдячний тобі, Микола, що подався поговорити і розповісти. Так, оцінили ситуацію інфополе протягом тижня. Ще раз тобі дякую. Це був Микола Давидюк, український політолог. А з вами також бесіду вів Юра Гаврищак. І на платформі YouTube, платформі 24-го каналу, де у нас вже велика безмежна кількість підписників. Дякую вам і, звичайно ж, до зустрічі.